Фізичний терапевт Олександр Конотопенко займається з бійцем, який отримав травму спинного мозку. Розповідає про свою роботу у Західному реабілітаційно-спортивному центрі. Ми приймаємо хлопців в середньому в термін від місяця до двох. Це оптимальний проміжок часу, за який можна надати хоча б якісь мінімальні відновчі реабілітаційні послуги. Проте індивідуально до випадку деяким хлопцям потрібно і півроку, і рік. Якщо травма не складна, це місяць буде цілком достатньо. У цьому центрі відновлюється після травми і боєць ЗСУ Андрій Вітошко. У цивільному житті, розповідає, він був вчителем фізкультури, а з моменту повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем. Потрапив на Донецький напрямок. Отримав поранення, міновибухову травму. Це біля Вугледара. Там тримали лінію оборони. Поліпшуємо координацію рухів, проблема із опорним руховим апаратом через те, що була травма компресійно-відривний перелом. Також у реабілітаційно-спортивному центрі є модернізовані тренажери, що доступні, зокрема, і для людей на кріслі колісному. Таких тренажерів до повномасштабного вторгнення по Україні ніде не бачив. Де б не був яких тренажерних залах, щоб вони були настільки адаптовані для користувачів кріслоколісних. Сама велика проблема в будь-якому тренажерному залі – це те, щоб людина, яка користувач кріслом колісним, сісти на цей тренажер, переміститися на нього. Якщо у людини шийна травма, не працюючи погано ручки, їй дуже складно самі пересісти на цей тренажер. Це можна підійти, нажимається, відкидається саме крісло. І людина, вже будучи в своєму кріслі колісному, під'їжджає, стає рівно до тренажера і може займатися спортом, не пересідаючи. Будучи в комфортному кріслі колісному, яке підібране під мене, яке мені комфортне. 2 роки працює в реабілітаційно-спортивному центрі Максим Віноградов. Розповідає, що робота полягає у 2 напрямках. Основних у нас 2 напрямки, які ми виділяємо. Перший – це оскільки ми працюємо з військовими, то більше, у нас десь така статистика, 60% – це ті, хто будуть назад повертатися до служби. І вони успішно у нас відновлюються. А другий – це адаптація до цивільного життя. Тобто, якщо ми говоримо про тяжкі поранення, такі як черепно-мозкові, травми спинного мозку, якісь політравми, які, на жаль, вже не співставні з поверненням до служби, то з такими працюємо для того, щоб їх максимально повернути в соціум. Також у центрі розвивають інтеграцію в спорт, зокрема й в професійний. Від початку повномасштабного вторгнення тут підготували одного учасника паралімпійської збірної з біатлону, каже фізичний терапевт. І за 2 роки роботи маємо декілька хороших прикладів того, коли молоді вже тепер ветерани повноцінно інтегруються в паралімпійський спорт, є членами збірних команд і вже виступають на змаганнях не тільки українських, а й міжнародних. Ми в комунікації з тренерами, теж, які в нас тут постійно, не постійно, а приїжджають, проводять свої збори різних видів спорту, в тому числі лижні перегони, біатлон, легка атлетика, пауерліфтинг, тяжка атлетика, різних видів єдиноборств, плавання, греблі академічної. За словами Максима Віноградова, одночасно проходити реабілітацію тут може 20 людей. Крім фізичних терапевтів, допомогу пораненим бійцям надає також нейропсихолог. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.